Сідайте, будь ласка, зараз ми будемо слухати Слово Боже, і брат Андрій поділиться проповіддю, те, що він підготував. Ти виходь, брате, в мене є до тебе запитання. Ми будемо говорити про те, щоб підготувати себе до другого прихиду Ісуса Христа. На першому зібранні я тебе питав, що звідки така тема, що послужило таким тригером, щоб говорити на цю тему? У мене є інше питання. Можливо, ти вираховував якусь дату, можливо, коли нам очікувати Ісуса Христа? І, можливо, ти скажеш, чи правильно нам взагалі підраховувати щось, шукати якісь ознаки і так далі? Добре, і потім починай свою проповідь. Дякую тобі. Я думаю, що мені не треба було рахувати, тому що сьогодні в інтернеті скільки бажаючих порахувати кінець світу, що просто це вже буде лишнім. Але якраз про це ми сьогодні поговоримо, про дату приходу Ісуса Христа. Три дні тому була інша дата. Пройшло три дня. 11 березня 2020 року Кабінет міністрів України прийняв рішення. Рішення, яке звучало так. Установити з 12 березня по 3 квітня по всій території України карантин. Закриють школи, заборонять масові заходи. Церква вперше почує таке поняття, як богослужіння онлайн. Закриють кафе, ресторани, спортивні зали. Вони тоді ще не знали, що цю дату 3 квітня вони впродовж року будуть постійно переносити, і навіть станом на сьогодні карантин не закінчений. І ніхто не знає, коли воно закінчиться. Пандемія дійсно внесла багато коректив в наше життя. Вона змінила те, що було для нас завжди привичне, сьогодні стало трохи по-іншому. І навіть сьогодні ми говоримо про те, що в нашій церкві багато хворих, багато мають симптоми, дехто вже хворіє по другому колу. У світі кажуть, що гряде третя хвиля, і ніхто не знає, коли воно все закінчиться. І люди в світі, віруючі, невіруючі, вони задаються питанням, а що ж це все означає? Коли це все закінчиться? Хто за тим всім стоїть? Віруючі люди, які знають Слово, знають Бога, вони теж задаються питаннями, а чи часом той час, в який ми живемо, не є останнім? Надто багато аналогій. Масова вакцинація, знову закриті кордони, знову світ в тривозі. Що це все означає? І сьогодні в цьому контексті я хотів би, брати і сестри, поговорити разом з вами про те, яким чином християнин має готувати себе до другого приходу Ісуса Христа. Взагалі досить цікаво, що ознаки приходу Ісуса – і час приходу Ісуса турбував церкву впродовж цієї історії. І навіть тоді, коли Ісус Христос, ще будучи людиною, був на землі, вже тоді учні цікавились і підходили до Ісуса і задавали питаннями. Скажи нам, коли це станеться? Які будуть ознаки твого приходу? І сьогодні я б, власне, хотів би трошки поговорити разом з вами про цей діалог Ісуса з учнями про останній час. Давайте ми відкриємо Євангелію від Матвія, 24 розділ, і ми будемо читати з 6-го вірша. Відбувається певна розмова, певний діалог. Ісус іде з учнями, і вони бачать панораму Єрусалимського храму. І учні кажуть Ісусу, подивися, яка велич, подивись, які будівлі, подивись, яка потужна архітектура. І Ісус відповідає, прийде час, і каменя на камені не залишиться від цього. І ось учні у відповідь на ці слова Ісуса, вони кажуть, коли це станеться? І яка буде ознака твого приходу? І ось починаєте з 6-го вірша, Ісус починає їм пояснювати ознаки другого приходу Ісуса на землю. І ми читаємо 6-й вірш, ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Одна з ознак – це будуть війни. Станом на сьогодні в світі близько 60 війн. Ось так, як війна України і Росії – це тільки одна війна. Таких війн сьогодні біля 60.
І цифра: за 20-й рік безпосередньо загинуло в результаті військових дій біля 110 тисяч людей. І ми розуміємо, що це тільки офіційна цифра. Неофіційна, напевно, в рази більше. Ми читаємо 7-й вірш: «Бо постане народ на народ, і царство на царство, і голод, мир, мор та землетруси настануть місцями». Землетруси. За 20-й рік офіційна цифра в світі відбулося 13 тисяч 654 землетруси. Голод. Станом на сьогодні офіційна цифра в світі голодає біля 850 мільйонів людей. Дуже цікаве слово «мор», «моровиця». А що це таке? Це епідемія. Це те, що ми називаємо сьогодні пандемія. Виявляється, та епідемія, яка сьогодні прийшла в світ, вона була передбачена Ісусом ще 2000 років тому. Ще 2000 років тому Ісус своїм учням говорив, що прийде час, і в світі будуть епідемії. Недавно я читав американську статистику, і в них в лютому відбувся дуже цікавий, але дуже сумний факт. Університет Джона Хопкінса, є такий навчальний заклад в Америці, він порахував, що в лютому кількість американців, яка загинула від коронавірусу, перевищила кількість американців, яка загинула в Другій світовій війні. Тобто кількість американців, жертв від коронавірусу, перевищила кількість американців, жертв Другої світової війни. І цифра росте. І ніхто не знає, коли воно закінчиться. Але виявляється, це все було передбачено. І Біблія конкретно говорить, що ці речі – це є ознаки кінця світу. 8-й вірш – а все це початок терпінь породільних. Тобто ці ознаки – це є час, початок часу кінця, початок останніх часів. Ми читаємо далі, одна з ознак – гоніння. 9-й вірш – на муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ім'я моє. І багато хто в той час спокуситься, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. І сьогодні в багатьох країнах досі є гоніння на християн, сьогодні в багатьох країнах на Сході за наявність Біблії можуть вбити, розстріляти. Ми всі пам'ятаємо, старше покоління пам'ятає радянські часи, коли були гоніння на християн. Але ви знаєте, сьогодні не варто строїти ілюзії. Сьогодні навіть ті країни, які називають себе демократичними, навіть в них появляються проблеми з релігійною свободою. Недавно я спілкувався з нашими колегами, юристами-християнами з Англії, і вони кажуть, Англію вже скоро пора буде включати в перелік країн, де є загроза релігійної свободи. Вони кажуть, коли ти вийдеш на вулицю з кольоровим прапором і будеш відстоювати права людей з так званою нетрадиційною орієнтацією, то тобі похлопає в долоні. Всі скажуть, який ти молодець, ти відстоюєш права людини, ти відстоюєш свободу думки. Але коли ти вийдеш з Євангелією в руках, тебе, скоріш за все, заарештують. Ти будеш мати проблеми з поліцією. Це не можна. Це дискримінація. І це сьогодні, це реальні факти. І тому сьогодні Біблія говорить, що будуть проблеми з релігійною свободою і будуть гоніння. 11-й вірш. Буде ріст різноманітних єресей. Ми ще про це потім детальніше поговоримо. Написано, постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. 12-й вірш. Гріх стане нормою. Написано, і через розріст беззаконня любов багатьох охолоне. Виникає питання, а який зв'язок беззаконня і любові? І ми читаємо в Євангелії від Івана, 14 розділі, 15 вірші, Ісус каже, Іван каже, це слова Ісуса, якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. 23 вірш того самого розділу, як хто любить мене, той слово моє берегтиме. Тобто Біблія ставить конкретний зв'язок дотримування заповідей Ісуса і любові до Бога. І ось Ісус передбачає, що в останні часи ця любов охолоне. Гріх стане настільки нормою, що буде просто якось незручно говорити про гріх. І навіть сьогодні, ми знаємо, в нашому народі є багато гріхів, і коли християнин каже, слухай, та це гріх, тобі відповідають, ти якийсь несучасний, ти та якби з якогось середньовіччя. І це сьогодні є реальність нашого часу, яку Біблія передбачала.
14 вірш. «І проповідане буде це Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець». Ще одна ознака приходу Ісуса Христа в тому, що Євангелія буде проповідана цілому світу. І сьогодні в цей час пандемії ми всі знаємо, який розвиток мають онлайн-технології. Сьогодні спокійно можна за одну секунду з'єднатися з людиною на другому кінці планети і спілкуватися в реальному часі. Сьогодні в будь-якому куточку Землі достатньо просто мати зв'язок з інтернетом, і в цю частину Землі можна проповідувати Євангеліє. Сьогодні це реальність нашого часу, і ми розуміємо, що з таким ростом технологій дуже близько час, коли Євангелія буде проповідана по цілому світу. Що це все означає для нас практично? Ось Ісус говорив ці ознаки другого приходу. Для чого? Що це означає? Перше, що Біблія – це правдиве Слово Боже. Написано, небо і земля минеться, але не Слово Моє. Дивлячись на світ навколо, дивлячись на ці ознаки другого приходу Ісуса Христа, ми ще раз переконуємося, що Біблія правдива. Знаєте, є люди, які вірять Біблії, є люди, які відкидають Біблію, які кажуть, що це просто якісь релігійні фантазії, але сьогодні ніхто не може ігнорувати того факту, що все те, що написано в Біблії, воно збувається. І воно збувається сьогодні на наших очах. Другий факт, очевидний, що ми є людьми, які живуть в останній час. Ми бачимо сьогодні війни, ми бачимо сьогодні епідемії, ми бачимо сьогодні землетруси, ми бачимо сьогодні на своїх очах абсолютно все те, про що говорила Біблія, що буде в останній час. І ось питання, яке я би хотів сьогодні поставити в своїй проповіді, а як же ж ми повинні себе готувати до цих останніх подій? До чого Ісус закликав своїх учнів, коли говорив їм про ознаки другого приходу Ісуса Христа? Давайте ми подивимось. І перше, що Біблія говорить, написано «стережіться, щоб вас хто не звів». Найперше, що Ісус говорить в контексті подій останнього часу – «стережіться, щоб вас хто не звів». Біблія попереджує нас, що в останній час буде багато лжевчень. А що таке лжевчення для християнина? Це вчення, яке не відповідає Євангелії, яке не відповідає Біблії. І ви знаєте, сьогодні, я думаю, хто цікавиться, ми можемо зайти в YouTube, ми можемо зайти в інтернет, і ми побачимо просто засилля різноманітних відео, різноманітних проповідей, які сьогодні прямо з кафедри церков проповідують настання кінця світу, пропонують конкретні дати. Мені от недавно попросили, кажуть, слухай, є от браток, послухай проповідь, що ти думаєш. Я от включив браток наш Баптистської церкви, якщо я не помиляюсь, в Канаді, більше десятка тисяч переглядів його проповідей, і браток отак з кафедри відкрито каже, що Ісус Христос прийде у 2028 році. І багато хто це слухає, і багато хто це вірить. І сьогодні оця єресь, одна з найпоширеніших єресей сьогодні про прихід Христа у 2028 році, вона дійшла вже навіть до наших баптистських церков. Я сьогодні, якщо дозволите, хочу трошки зупинитися саме на цій єресі. Взагалі вона побудована на тексті з Євангелії від Матвія, 24 розділ, 32-34 вірш. І там такі слова. «Від дерева фігового навчіться прикладу. Коли віття його розпускається і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви. Коли це все побачите, знаєте, що близько під дверима. По правді, кажу вам, не перейде цей рід, як усе оце станеться». І ось ця єресь, вона говорить наступне. Значить, що в біблійній мові смоковниця або фігове дерево, по-простому ми знаємо такий фрукт є інжир. Оце є плід фігового дерева. І ось вони кажуть, що це обов'язково символ Ізраїля. Коли розпускається листя, йде мова про відродження Ізраїля. І вони конкретно заявляють, що йдеться мова про 1948 рік, коли Ізраїль отримав незалежність. І тоді вони кажуть, що Біблія говорить, що середня тривалість життя людини 70 років, а від сили 80, як це написано. Отже, Христос має прийти 1948 плюс 80 в 2028 році.
І це, може, десь виглядає трохи смішно, але сьогодні, ну, я не знаю, можливо, тисячі християн по всьому світу, і наших баптистів в тому числі, вірять в це. Взагалі, трошки історії питання, ця теорія, ця єресь, вона не нова. Вона виникла в середині ХХ століття, в 50-х роках, коли дійсно Ізраїль отримав незалежність, і люди почали пророкувати вже настання останніх подій. І були два американських таких, ну, як вони себе називали, проповідники. Одного звали Чак Сміт, а іншого звали Хол Лінці. Вони були дуже популярні. Книга оцього Хола Лінці, вона була, мала продажі 35 мільйонів копій. Тобто ми розуміємо, що він був дуже популярний. І, власне, вони заявляли, що Христос повинен прийти, і вони тоді говорили, в 1988 році. Вони казали, що середня тривалість покоління 40 років, отже, 40 років плюс 1948, це 88 рік, мінус 7 років великої скорботи, тобто в 81 році має настати велика скорбота, а в 88 році має прийти Христос. І надзвичайно популярна єресь, говорить, що навіть наші брати, баптисти в Сполучених Штатах перед 1988 роком вони прям продавали доми, продавали хати, тому що вони буквально вірили, що прийде от зараз Христос. Але сталася одна біда для тих людей. Христос не прийшов. І частина людей з них, вони визнали свою неправоту, вони, скажімо так, затихли, а інші видумали нову фантазію. Вони сказали, що правильно брати не 40 років, а 70 років. Середня тривалість життя людини. І вони почали говорити, що Христос має прийти в 2018 році. І так само була популярна ця єресь, і навіть останніми роками Ярослав Іванович навіть розказував, що в Сполучених Штатах християнське радіо, дуже благочестива музика, і там звучить проповідь, що от Христос вже прийде в 2018 році. Але знов сталася біда, знов Христос не прийшов. І два роки вони так, скажімо так, сиділи тихо, оці проповідники цієї єресі, але приходить 20-й рік, приходить пандемія коронавірусу, закривають кордони, і оці прихильники тої єресі, вони отримали друге дихання. І вони знову почали проповідувати своє лжевчення, і вони видумали наступну таку фішку. Вони кажуть, ну, правильно брати не 70 років, а 80, бо сказано, що середня тривалість життя 70, а при силі 80. Значить, Христос має прийти в 2028 році. Мінус 7 років, значить, в 21 році має настати велика скорбота. Плюс, вони говорили, в 20 році передбачали, що вакцина буде винайдена в 2021 році. І вони казали, ось бачите, все сходиться. Вакцина, то буде початок Антихриста, то буде початок великої скорботи. Значить, все збігається, кінець світу у 2028 році. І я повторююсь, дійсно, дуже багато сьогодні вірять, поширюють. І ця от єресь, вона поширюється різноманітними відео, різноманітними проповідями. Конкретно про заблудження саме цієї єресі. По-перше, нема біблійних підстав вважати, що фігове дерево – це 100% Ізраїль. В біблійній мові фігове дерево або смоковниця, вона вживається в різних тлумаченнях. Є багато текстів, наприклад, Суддів 9 розділ, де фігове дерево не вживається, як ілюстрація Ізраїля. Тому говорити, що саме в цьому місці йдеться про Ізраїль, немає біблійних підстав. Друге, в своїй ілюстрації Ісус взагалі не акцентував на фіговому дереві. Коли ми подивимося паралельну історію в Євангелії від Луки, та сама історія просто описує Лука. І там Лука пише наступне. Ісус говорить, погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева. Тобто Ісус не акцентував на фіговому дереві. Ісус просто приводив ілюстрацію з природи. Але оці єретики, вони конкретно говорять, що ні, все-таки це Ізраїль. Третій аргумент – контекст. Ми не маємо жодних біблійних підстав вважати, що ця ілюстрація стосується майбутнього відродження Ізраїлю. Взагалі, оцей діалог учнів і Ісуса, він описаний в трьох Євангеліях. В Євангелії від Луки, Євангелії від Марка, Євангелії від Матвія, той, яку ми читаємо зараз. В жодній з них не говориться про Ізраїль. І тому говорити про те, що це от, стосується Ізраїля, це не більше, ніж просто видумані людські фантазії. Тобто люди беруть біблійний текст,
вкладають абсолютно свій власний придуманий зміст і таким чином вибудовують єрес. Декілька порад, як нам взагалі не стати жертвами отаких єресів. Не тільки цієї, а взагалі. Ну, перш за все, Біблія говорить дуже чітко. Не знаєте ні дня, ні години. Не знаєте ні дня, ні години. Жодних дат. Брати і сестри, якщо ви слухаєте якогось проповідника, читаєте книжку, дивитесь якесь відео, і ви чуєте там конкретні часові рамки приходу Ісуса Христа, брати і сестри, виключайте зразу, викидайте книжку в смітник, перед вами лжевчення, перед вами шарлатан. І це може бути різні варіанти. Це може людина, яка свідомо вводить оману, а можливо, і це теж сьогодні реальність, це може бути навіть хороший брат, але який попав під вплив оцієї єресі, і тепер цю єрес передає іншим людям. Біблія конкретно говорить, не знаєте ні дня, ні години. Людина не те, що не знає, а і не має знати це. Ми читаємо в Діях апостолів, перший розділ. Там теж, вже коли Ісус возносився, учні підійшли і спитали, коли ти прийдеш в своєму царстві? Що їм Ісус відповів? То не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. То не ваша справа. Тому коли християни беруться передбачати час приходу Ісуса Христа, вони буквально роблять те, до чого Ісус їх не закликав, що Ісус забороняв. Він каже, то не ваша справа. Те саме, до речі, стосується імен і подій. Ми читаємо Матвія, 24 розділ, 23 вірш. Тоді, як хто скаже до вас, ото Христос тут чи отам, не йміть віри, бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки і будуть чинити великі ознаки та чуда, щоб звели як можна і вибраних. Тобто Біблія попереджає, що оці єресі, вони в тому числі небезпечні і для християн. І навіть християни можуть попадати під їхній вплив. І ви знаєте, брати і сестри, сьогодні є дуже велика спокуса, і, на жаль, дуже багато християн люблять цим займатися. Знаєте, брати якісь події там світової політики, не знаючи всіх деталей, потім брати якісь тексти там з книги об'явлення, вишукувати якісь аналогії і конкретно говорити, що ось дивіться, ось тоді чи тоді то буде кінець світу, та і та особа буде антихристом. І сьогодні, ви знаєте, раніше говорили, що Барак Обама – то антихрист, сьогодні говорять, що Білл Гейтс – то антихрист, інші говорять, що Марк Цукерберг, засновник Фейсбука, теж антихрист. І вони навіть оприділитись не можуть, хто з них більше антихрист. І цікаво, що в 80-х роках говорили, що антихрист – то є американський президент Рональд Рейган. І дуже цікавий в них був аргумент, що повне ім'я Рональда Рейгана – Рональд Вілсон Рейган. І в англійській мові це є три слова, які складаються з шести букв. І вони казали, ага, значить, це три слова по шість букв, це число 666, висновок Рейган Антихрист. І ми розуміємо, що це смішно, але дійсно, от коли ми починаємо лізти туди, де нас Біблія не кличе, то робляться отакі, знаєте, дивакуваті висновки. І знову ж таки, це стосується навіть віруючих людей, навіть нормальних, адекватних людей. Ось старше покоління пам'ятає такого проповідника середини ХХ століття Іван Барчук. Багато книжок його є в Україні. Нормальний брат, написав багато хороших книжок. І одна з його книжок – це коментар на книгу об'явлення. Тож хороший біблійний коментар. Але в цій книжці дуже цікава деталь. Браток з повною такою впевненості заявляє, що держава Антихриста – то є Радянський Союз. І він там проводить якісь аналогії з книги об'явлення і там, як побудований Радянський Союз, і він про це пише. І це сьогодні, ну, якби така от, як ілюстрація, да, що навіть хороший брат, хороший проповідник, знаєте, коли він починає залазити в цю область невідомого, то робляться ось такі дивакуваті висновки. Другий момент, як себе вберегти від єресей, аналізувати, задавати питання, чи відповідає та ідея, яку ми чуємо, всій Біблії. Ключове слово «всі». Чи відповідає та ідея, яку ми чуємо всій Біблії? Ви знаєте, от всі ці єресі, вони зараз, ну, зараз ніхто вже не говорить, що Бога нема. Знаєте, цим вже нікого не купиш. Зараз більшість єресей, вони підкріплюють своє вчення з силками з Біблії, біблійними текстами. І вони беруть певну ідею,
присипляють її певними місцями з Біблії, вишукують певні аналогії, і знаєте, ніби для поверхневої людини звучить дуже логічно. Ну, справді. Ось вони кажуть, вакцина – це печатка Антихриста. Тому що написано, що буде масове поставлення оцих печаток Антихриста, а сьогодні відбувається масова вакцинація, висновок – вакцина – печатка Антихриста. І ви знаєте, для людини, яка от неглибоко копає, для неї це ніби так логічно звучить. Але коли ми починаємо аналізувати, ось візьмемо цей приклад, так? Ми не говоримо зараз про медичні аспекти вакцини, це питання до медиків, але духовний аспект. Ось ми чуємо, що вакцина – це печатка Антихриста. Добре, а що Біблія пише про початку Антихриста? І ми знаємо, коли ми беремо книгу об'явлення, ми читаємо, що, що печатка Антихриста, вона буде на чоло або на праву руку. Правильно? Сьогодні ніхто не ставить вимоги ставити вакцину на чоло. Вона взагалі не ставиться на чоло. І по руці так само ніхто не ставить ніяких вимог. Тобто ми вже бачимо невідповідність. Наступне сказано, що той, хто без печатки Антихриста, не буде могти ні купити, ні продати. Ну, сьогодні також, якщо подивитися в ті країни, де відбувається масова вакцинація, ну, ніхто не ставить такої вимоги, що невакциновані люди не можуть ні купити, ні продати. Минулого тижня я читав, що ті, хто мають вакцину в Сполучених Штатах, то їм можна ходити без маски. Оце єдине дали їм таке, зняли обмеження. І знову ж таки так, тобто коли ми беремо ідею і провіряємо її через Слово Боже, ми бачимо багато невідповідностей. Ну і саме головне так, що печатка Антихриста, знак звіра – це буде конкретне визнання влади Антихриста. Людина, яка буде брати це знамення, вона буде конкретно декларувати владу Антихриста. Ну сьогодні ну, ніхто не ставить такої вимоги, що там визнай владу Антихриста, коли тобі зроблять вакцину. Це вже геть треба мати якісь такі фантазії, щоб це заявляти. І ви розумієте, і так само можна будь-яку іншу ідею взяти. Коли ми не дивимося поверхнево, а коли ми копаємо глибше, коли ми вникаємо в слово, коли ми аналізуємо. І сьогодні, брати і сестри, Слово Боже, Біблія, це є основне лікарство, основна, яка хочете, вакцина від лжевчень і єрес. Глибоке, вкорінене вивчення Біблії. Недарма Ісус говорив притчу про дім на фундаменті твердому і на піску. І він якраз говорив про Слово Боже. Людина, яка слухає і виконує, тобто людина, Слово Боже, якої є життям, вона будує своє життя на твердому фундаменті. І жодна єресь їй не страшна, тому що вона зразу каже, стоп, не написано так, а це місце про інше говорить. Людина аналізує. Але людина, знаєте, поверхнева, яка ніби щось читає деколи, але так не вникає, таку людину дуже легко звести. Дай їй пару ідей, присип місцями з Біблії і все. І людина вже, вибачте, попливла. Тому сьогодні нам варто розуміти, що глибоке занурення в Слово Боже – це основна гарантія від того, щоб не піддати впливу на різні єресі. Давайте повернемося до нашого початкового запитання, як себе готувати до другого приходу Ісуса Христа. Перше, ми говорили те, що Біблія застерігає, це стерегтися, щоб нас ніхто не звів. Берегти себе від різноманітних єресей. Друге, що закликає Ісус Христос своїх учнів і всіх християн не тривожитись і не впадати в паніку. Ми читаємо Матвія 24:6. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Брати і сестри, коли Ісус Христос говорив учням про ознаки свого другого приходу, Він не мав на меті нагнати на них страху. Він не мав на меті викликати в них паніку і тривогу. Він навпаки хотів показати їм надію. Він каже, все передбачено, все контролюється, Бог все тримає під своїм контролем, і тому не лякайтесь, не тривожтесь. І в багатьох інших місцях, коли говориться про другий прихід Христа, говориться, щоб люди не лякались. Наприклад, Друге Солунян, другий розділ з першого вірша. Благаємо ж, браттями, вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом і не жахались ані через духа,
ані через слово, ані через листа, що він ніби від нас, ніби вже настав День Господній. Хай ніхто жадним способом вас не зведе. І 15-й вірш. Отже, браття, стійте і тримайтесь передань, яких ви навчились, чи то словом, чи то нашим посланням. Бачимо, знову ж таки, Біблія закликає не тривожитись, не хвилюватись і не жахатись. І, до речі, це також дуже хороший критерій от перевірки різних ідей на єресь. Ви знаєте, багато єресей, багато лжевчень, їхня мета – викликати в людей страх. Взагалі, оці такі неправдиві секти, вони якраз тримаються на тому, що вони тримають людей в страху. Тому що коли людина боїться, коли людина в тривозі, нею дуже легко маніпулювати. І саме тому Біблія закликає – не тривожтесь, не лякайтесь. І ось коли ми дивимося певне відео, читаємо певну книжку, слухаємо певну проповідь, треба собі здати запитання. Чи вона не викликає в мене тривоги? Чи вона не краде в мене спокій? Тому що Біблія, вона навпаки, і ми ще про це поговоримо сьогодні, коли Біблія говорить про другий прихід Христа, вона дає надію. Вона не має на меті викликати страх. Біблія каже, бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Християнин, який довіряє Богу, він знає, що все під Божим контролем. Бог все спланував, і йому немає чого боятися. І навпаки, часто наш страх, наша тривога може бути показником нашої недовіри до Бога. Людина не довіряє Богу, людина не довіряє в тому, що Бог все контролює. Відповідно, в людини тривога, в людини невизначеність, і вона не знає, як буде наступного дня. Але Христос закликав своїх послідовників не боятись. Ще одна річ, про яку застерігає Ісус в контексті подій останнього часу, до якої закликає бути готовим. Ісус застерігав своїх учнів від байдужості. Ми читаємо Матвія, 24 розділ, 44 вірш. «Тому будьте готові і ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте». І Ісус говорить своїм учням, що час другого приходу Ісуса – це буде час абсолютної байдужості. Люди не будуть хотіти чути звістку про Ісуса Христа. Для людей звістки про другий прихід Ісуса – це будуть такі, знаєте, як байки. Ісус говорить приклад з життя Ноя. Він каже, так само, як за днів Ноя. Їли, пили, женилися, заміж виходили. Аж до дня, коли Ной увійшов в ковчег. Так само буде в останній час. Люди будуть байдужі до приходу Ісуса Христа. І саме тоді, коли люди не будуть про це думати, коли люди будуть байдужі, саме тоді прийде Христос. Тому Біблія закликає кожного християнина бути готовим. Брати і сестри, ми повинні також розуміти, що коли ми говоримо про другий прихід Ісуса Христа, це не лише оці глобальні події, які мають бути. Знищення планети Земля, землетруси і таке інше. Другий прихід Христа – це також, коли людина закінчує свій земний шлях. Коли людина помирає, вона вже стає перед Богом. Для неї вже суд. І їй вже доводиться відповідати за свої вчинки. Ми часто про це не думаємо. Але ми не знаємо, скільки Бог відміряв кожному із нас. Так, це неприємна тема, не завжди нам хочеться про це говорити. Хто слідкує за новинами, ось минулого тижня біля Перемишля перекинувся автобус з українськими громадянами. Якщо я не помиляюсь, біля 7 людей загинуло. І от я собі думаю, коли ці люди їхали, коли вони під'їжджали до кордону, чи вони знали, чи вони думали, що ось-ось їх земний шлях закінчиться. Але так сталося. І ці люди, вони вже стоять перед Богом. Вони вже відповідають за свої вчинки. І саме тому Біблія сьогодні закликає кожного з нас бути готовим. Бути готовим до зустрічі з Христом кожної миті. Ми читаємо текст. Від Луки, Євангелія від Луки, 21 розділ, 34-36 вірш. «Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувались ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка. Бо він прийде на всіх,
що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб могли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином людським. Біблія закликає християн бути готовими. Інший текст, 2 Петра, 3 розділ, з 10 вірша. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мене, а стихії розпечені ринуть, а земля та діла, що на ній, погорять. І коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в який небо палаюче зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб знайшлися для нього ви нескверні та чисті у мирі. І сьогодні це питання до кожного із нас. Який мій духовний стан саме сьогодні? Чи готовий я до зустрічі з Христом в той момент, коли я не знаю, коли я не очікую? Біблія закликає нас бути готовим кожного часу. Біблія не закликає нас вираховувати час. Біблія закликає навпаки бути готовими навіть тоді, коли ми не знаємо часу. Бути готовими завжди. Відомий проповідник Джонатан Едвардс говорив так, що кожну годину свого життя потрібно жити так, ніби це остання година нашого життя. І це біблійна ідея. Це те, до чого закликає Біблія в контексті подій останнього часу. Бути готовим до приходу Христа кожного часу. Останнє, що я хотів би сказати на сьогодні. Другий прихід Христа для християнина, для людини, яка з Богом, це не трагедія. Це навпаки радісна подія. Це не кінець, знаєте, в лапках хорошого життя на землі. Було хороше життя на землі, і як погано, що воно закінчується. Для християнина це навпаки початок нового життя з Ісусом Христом. І тому Біблія закликає в багатьох місцях очікувати другого приходу Ісуса Христа з радістю. З радістю, з надією. І ідея, знаєте, більшості біблійних пророцтв про другий прихід і особливо книги Об'явлення, що в кінці Ісус переможе. І Він, Ісус називає своїх послідовників переможцями. Біблія каже, переможцеві я дам вінця. Вінця життя. І тому сьогодні, брати і сестри, коли ми думаємо про другий прихід Ісуса, ми повинні розуміти, що це є радісна подія. І це досить також хороший критерій самоперевірки. Настільки ми прив'язані до земних речей. Якщо сьогодні думки про другий прихід Христа – це для нас тривога, значить ми надто любимо земне життя. Ми надто прив'язані до нього, до цих земних клопотів. Але коли ми думаємо про прихід Христа як про вічне життя з ним, значить тоді наші відносини в порядку. Тому, брати і сестри, будемо про це думати. І останній текст, який би я хотів зачитати на сьогодні, це послання до Колосян, 3 розділ, з 1 по 4 вірш. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явите з ним у славі і ви. Біблія дає нам надію на вічне життя з Ісусом Христом. Тому я би хотів, щоб ми сьогодні про це пам'ятали, що ті катаклізми, ті епідемії, ті землетруси, війни і все те, що ми бачимо сьогодні навколо, як ознаки другого приходу, брати і сестри, це все не більше, чим просто тимчасові незручності перед вічним життям з Ісусом Христом. Хай Господь благословить нас сьогодні думати про це і мати ці думки в своєму серці. Давайте помолимося. Амінь. Господь, ми дякуємо Тобі за цей день. Ми дякуємо за те, що Ти, не дивлячись на різні обставини, Ти дозволяєш нам бути тут, на цьому місці. Ми дякуємо Тобі, що навіть ті серед нас, які хворіють, але мають можливість дивитися служіння онлайн, Господи, ми просимо Тебе, Ти ісцели, Ти знаєш всіх, хто хворіє, кому важко, Господи, Ти покажи свою руку,
Господи, дай їх більше довіряти Тобі. Господи, укріпи їх, дай надію, Господи. Ми просимо Тебе зараз на розході, Господи, на трудовий тиждень, який перед нами, Господи, дай, щоб ми, чим би ми не займались, ми не забували про реальність зустрічі з Тобою, реальність Твого приходу, і щоб ми очікували цього з радістю. Господи, а Ти будь прославлений, будь возвеличений. Амінь.